Востаннє провели сесію депутати області у такому складі, вони вже більше не зберуться. Присутні у залі 96 обранців винесли на голосування 25 рішень. Якими були останні ухвали обласних депутатів? Дивіться у сюжеті Олени Мендалюк. Одне з головних рішень цієї сесії стосувалося екологічної безпеки нашої області. Депутатам представили профільну програму до 2025 року. Зниження викидів в атмосферне повітря від пересувних джерел на 15%, зменшення обсягу утворення твердих побутових відходів на 30%, зменшення на 25% енергомісткості валового регіонального продукту. Затвердили обранці і впровадження в нашому регіоні електронної системи закупівель «Прозоро». З 21 серпня на Дніпропетровщині система вже використовується у різних департаментах. За останні два місяці через цю систему пройшли закупки більше, ніж на 80 мільйонів гривень. Економія становила більше 10%. Підтримали депутати і звернення до Кабінету міністрів стосовно зниження тарифів на комунальні послуги. На цьому порядок денний вичерпали. Каденція депутатів шостого скликання офіційно завершена. Ми прийняли велике кількість рішень, свише 800 за це час. Ми з вами прийняли свише 40 програм. Шановні депутати, оголошую 34-ю сесію Дніпропетровської обласної ради шостого скликання закритою. Щоправда, прощатися один із одним депутати не поспішають. Зустріти їх тут і після виборів сподівається і керівник області. Надіюсь, що наступний состав обласного совету буде таким же професіональним, таким же конструктивним. І всім, хто збирається зараз, ще раз я бажаю удачі. Я дуже сподіваюся, що ми знову зустрінемося в цьому залі. Депутати ж, в свою чергу, вже обговорюють пріоритети. Кажуть, Дніпропетровщина ще потребує змін у сфері освіти, соціального захисту і медицини. Найголовніша задача для мене – це, щоб медицина в таких містах, маленьких, шахтерських, як Першотравенськ, розвивалася, щоб були лікарі, які змогли обслуговувати населення, була апаратура, було все для оказання допомоги шахтерам, простим людям, пенсіонерам. Вирішувати ці чи інші важливі для області питання будуть вже депутати сьомого скликання. Свою першу сесію вони мають провести у листопаді цього року. Олена Мендалюк, Сергій Сівко. Деталі.